гостей, шановні краяни. Сьогодні гостем нашої студії є народний депутат України, перший заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради України Василь Васильович Омельченко. Я рада вітати вас у нас у гостях. Доброго дня, шановні тернополяни. Знаю, що ви зараз перебуваєте із робочим візитом на Тернопільщині. Отож, що у планах, чи діліться? Я сьогодні, згідно своїх посадових обов'язків, розподілу їх на моєму робочому місці в бюджетному комітеті, відповідаю взагалі за дохідну частину бюджету. І хочу все знати, все зрозуміти, як сьогодні після змін в податковому кодексі, в бюджетному кодексі, як це вплинуло на ситуацію в країні. Я вам скажу, що багато ми зустрічей провели, всі члени бюджетного комітету, ми роз'їхалися на свої місця, як то кажуть, по місцям, по регіонам, по тим округам, де нас обирали. І ми сьогодні маємо, я як від радикальної партії відповідаю за Тернопільську область, і тому приїхав до вас познайомитися з ситуацією, як все-таки на місцях, в сільській раді, в районній раді, на обласному рівні, як впроваджуються нові зміни в законодавстві. Тобто, де ви вже були і... Я тільки приїхав до вас і планую. Да, і планую відвідати багато сільських рад. В районах є домовлення. Завтра в Хмельницькому відбудеться круглий стіл, де запрошені будуть керівники громад, керівники районних рад, адміністрацій, де ми проведемо, я навіть не приховую, в кожному регіоні відбуваються відверті, серйозні такі іноді емоційні такі розмови, тому що не завжди все сприймається нове, так, як хотілося б. І цей процес впровадження, імплементації так званої, він завжди трошки є болючий, але ж іншого шляху нема. Нам треба йти в напрямку децентралізації бюджету. Сьогодні базовим рівнем став районний бюджет, на якому можна при якісному управлінні відрегулювати все, тому що ми маємо сьогодні в сільській раді тільки кошти на утримання апарата, а всю відповідальність за життєдіяльність району сьогодні лежить на районному бюджеті. От. Тому ось з такими, як то кажуть, благими намірами я відвідую західні регіони України. Чому? Я сам родом з Чернігівщини. Я сам там, у нас процеси проходять трошки спокійніше. Наші сільські ради мають великі масиви землі. Вони сьогодні надходять кошти від оренди земельних землі, від оренди паїв. І таким чином вони більш-менш сьогодні наповнені. В гірських районах зовсім інша ситуація. Тому, а наша задача як законодавців – зробити так, щоб по всій Україні було всім жити в нормальних умовах. Ну, загалом Тернопільщина – це аграрна область, також багато мають великі перспективи, але саме ось ця децентралізація влади, от вектор, який поставлений так, якби, в країні, от що має змінитися, перш за все, в маленьких селах, чи, можливо, округи треба робити, адміністративна реформа тому полягає, от як гадаєте? Головною метою децентралізації все ж таки є створення дієздатних самодостатніх громад, в якій люди, які обрані будуть депутатами в ці об'єднані громади, будуть розпоряджатися як бюджетом, так і комунальним майном, і плюс землею, яка сьогодні є головним і чинником, і мотиватором, можна сказати, об'єднання. Тому що сьогодні сільська рада апелює тільки тими землями, які знаходяться в межах населеного пункту. А коли буде об'єднана громада, то ці громаді будуть передані в управління і землі, які знаходяться за межами населених пунктів. Сьогодні ці питання вирішує або голова райдержадміністрації, або агентства, які сьогодні реформуються, то в зв'язку після цього об'єднання, уявіть собі, не треба буде чекати рішення ні голови адміністрації, ні земельного агентства, а сама громада буде розпоряджатися тим, що подарував Бог людям навколо цього кожного українського села. Наразі громада, вона просто не знає, що з тим робити і як діяти. Це вам так здається. Сьогодні землі, більшість земель розпайована.
ці землі належать власникам земельних паїв. Але, на жаль, між цими паями існують невитребувані паї. Люди, на жаль, відходять з цього світу, і власники мають, наслідники мають вступити в спадщину. І таким чином, а виникає певний проміжок часу, коли пай немає, ну, статус має невитребуваного пая. Є землі запаса, є резервні землі, які сьогодні, в принципі, якими розпоряджались колись адміністрації, потім агентство земельне, то оцей ресурс весь буде сьогодні в управлінні громади. І я вірю в те, що громада, жодна громада українська буде зацікавлена, ефективна і, можна сказати, збільшити надходження в бюджет своєї громади від цього ресурсу. Ну, але знову так виходить, що один має, потім під ним ця піраміда отримується. І чи інвестора іноземного варто? Ми зможемо запросити саме на таку Західну Україну, маленькі села, там, де найбільше є землі? Ну, я вам скажу, що ми це питання взагалі не можемо розглядати, скажімо, там, в загальному контексті розвитку економіки України. А по великому рахунку, ми маємо зрозуміти нарешті, що жоден монополії ніякої не має бути. І наш народний капіталізм, який ми намагалися побудувати, і, на жаль, не виходить. Сьогодні ми маємо декілька фінансово-промислових груп, які сьогодні, як воронки, просто викачують, на жаль, законодавство. Сьогодні ми боремося з цим. Ви знаєте, що Олег Валерійович Ляшко був ініціатором закону про акціонерне товариство, де дозволяють сьогодні, в сьогоднішньому законодавстві, щоб зібрати збори, треба і прийняти рішення, треба мати 60%. А весь цивілізований світ 50% плюс одна акція, плюс один голос. То сьогодні деякі олігархи мають по 42% власності навіть у державних акціонерних товариствах. То я вам скажу, що і це їм сьогодні дозволяє блокувати процес збору акціонерів і розподілу, чесному розподілу дивідендів. І це 2-3 мільярди тільки «Укрнафта» сьогодні може дати, але сьогодні ми маємо 42% у олігарха, які не збираються і не розподіляють ці дивіденди. Тобто одні багатіють на державній власності, а в бюджет сьогодні коштів недостатньо поступає. Так, і ще одна така, як кажуть, тема, якою ми боліємо вже третій день, можна сказати, оці перемовини у Мінську. Як ви гадаєте, з вересневого переговорів до сьогодні щось змінилося чи ні? Чи дасть результати? Бо обіцяний і мир, але й умови виставлені. Я вам скажу, що фракція Радикальної партії з цього приводу, це ми говоримо про політичні речі, я маю висловлювати думку, яка сьогодні є нашою. І вчора лідер ВФС по центральним каналам, виступаючи, сказав, що, на жаль, це не той мир, якого нам хотілося. Сьогодні, на жаль, наша дипломатія не приносить тих успіхів, які припинять загибель наших хлопців, припинять розтерзання, іншого не назву я слова, нашої країни. І тому сьогодні, на нашу думку, ми, на жаль, висловили публічно цю думку, що президент сьогодні відмовляється, добровільно відмовляється від частини території України. І якщо це заради миру і спокою, і припинення смертей людських, то, іноді чимось жертвувати треба в цьому житті. То, можливо, це правильний шлях. Але коли ми відмовляємося від країни і хочемо там привести, і тих, хто сьогодні розстрілював наших хлопців, привести у законодавчий орган, щоб їх обрали народними депутатами, то, звичайно, багато що ми сьогодні ставимо під сумнів. Дякую за вашу думку. Так, і ще, оскільки ви, бюджетна комісія, от у нас як кажуть, допомога є від МВФ, що ми маємо там протягом якогось часу отримати то 40 мільйонів, то 17, то 4, але також поставлені умови. Що воно дасть Україні? Це збільшиться одночасно і борги, і в другу це буде вихід, коли вже стабілізується, у нас все-таки гривня закріпиться? Значить, є багато міжнародних фінансових організацій, які
намагаються заробити, сконцентрувавши капітал, яким чином це вдається, чи то державний, чи приватний капітал, це не принципово. Головне, що є дешевий у світі грошей. Міжнародний валютний фонд – це той банк, який дає найдешевші у світі гроші. Тобто, якщо вже Міжнародний валютний фонд не позичає цій країні, то з цією країною взагалі ніхто і всі припиняють стосунки фінансові. Тому сьогодні, співпрацюючи з Україною, Міжнародний валютний фонд, оцінюючи наше, на жаль, скрутне становище, хоче переконатися в тому, що коли вони нададуть цю допомогу фінансову, що вона буде не розкрадена, а буде розподілена, і всі прозорі механізми розподілу, вони хочуть в цьому переконатись. Тому вони сьогодні і ревізують наше бюджетне законодавство, і сам бюджет, і бюджетний кодекс, і податковий кодекс. І я вам скажу, що відбувається серйозна розмова. Вони як фахівці, як експерти нам радять. А Верховна Рада приймає рішення. І не все, я вам скажу, що нам ми робимо те, що вони кажуть. Пам'ятаєте, перед Новим роком ми продовжили мораторій на можливість така у людей торгувати на базарі своїм власним продуктами власного виробництва своїх господарських дворів. Міжнародний валютний фонд заборонив це робити, якби радив заборонити. Але депутати, які приїхали і які обрані, можна сказати, від округів і від навіть по списках, ми теж так само розуміємо, що сьогодні, на цьому етапі, ми ще не готові до цього. Можливо, прийде час, і ми з вами будемо ходити тільки в супермаркети і отримувати там, і купувати тільки якісні продукти, але для цього треба, щоб Міжнародний фонд теж розумів, що і зарплата у нас має бути у кожного європейського рівня, тоді ми, звичайно, не будемо себе ризику, скажімо так, піддавати, коли купуємо, можна сказати так, іноді з землі і ті продукти харчування. Але вони сьогодні є, сьогодні вони дешевше, ніж пропонує нам сьогодні торгівля в супермаркетах, тому люди і мають право вибору. Якраз щодо зарплати торкнулися, якраз також певний курс економії. Економія саме на бюджетниках, тобто мінімальні зарплати. Але все-таки ціни ростуть. Як вихід і коли ми зможемо розтягнути трошки цей ремінь і подихати вільніше? Тому що економити тільки на бюджетниках – це мало. Можливо, ще треба когось залучити. Власним прикладом. Дивіться, депутатами так зарплату зараз 6,5 тисяч зробили. Тобто дають ще декілька тисяч гривень на того, щоб я міг приїхати до людей в округ, заправити машину, утримати декілька помічників, які будуть допомагати мені зорієнтувати ситуації. І врешті-решт помічник депутата – це теж людина, яка забезпечує зв'язок з виборцями. Я вам скажу, що багато чого, коли я даю доручення вивчити ту чи іншу ситуацію, я просто додатково, я не можу бути фахівцем у всіх сферах. Тому, і слава Богу, є така можливість мені набрати команду помічників, які зроблять мою діяльність більш ефективною. Депутатську. Що стосується заробітних плат. Я вам скажу, на жаль, останнім часом якось так склалися обставини, що держава взяла на себе дуже багато додаткових зобов'язань. І ті, уявіть собі, сьогодні у нас сільське господарство практично все приватизовано, а управління сільського господарства і на районних, і на обласних рівнях, і міністерство наше сільського господарства, просто роздуті штати, і ми це розуміємо прекрасно, що треба оптимізувати. Мало того, що є святі речі, це малокомплектна школа, початкова ланка, якщо вона буде в кожному селі, навіть якщо там буде 5-7 учнів вчитися, це те святе, що ми повинні подарувати цим дітям, щоб вони не їхали в ранковому автобусі і спали ще там, і на уроках. От, і тому ми сьогодні маємо оптимізувати і мережу освітню, медичну, і це дасть частинку економії. Але головна економія буде, коли ми приберемо зайві обласні ради, адміністрації, і приберемо районні ради і районні адміністрації, по-перше, їх має бути один якийсь орган, який керує процесами, управляє в районі. І коли наші громади об'єднаються, і вона кожна буде мати статус районного бюджету, то тоді взагалі цей рудимент ще з радянських часів,
адміністрація і рада, вони просто нікому не потрібні будуть. Громада сама буде обирати депутатів і розпоряджатися тими ресурсами, які ми будуть мати наші українські громади. Ось вчора якраз так почула, що є в нас на території України якраз такі мобільні села саме для переселенців. Німеччина зголосилася, допомогла їх укріпити. Ми маємо якраз вже в Дніпропетровській області, Херсонській області і ще в інші. І все-таки ті будиночки збудовані, із них береться плата по 500 гривень. Тобто за тих за одну особу, що перебуває. Як гадаєте, от чи варто розповсюджувати цей проект чи ні? Ну, він може бути диференційований в кожному регіоні по-різному може бути. Я вам скажу, на жаль, на Чернігівщині сьогодні дуже багато покинутих будинків, хоча вони сьогодні виглядають в пристойному вигляді мають, і тому можна поєднувати приємне і корисне. Чи не варто би от сконцентрувати навіть на закинуті села, будівлі, що їх відновити? В тому числі, але для того, щоб там люди жили, які мають бути якась робота. Бо, знаєте, можна півроку впорядковувати там своє помешкання, свій двір, але ж прийде час, і тоді треба буде годувати родину, і треба десь заробляти гроші. Так бажано, щоб це було все поєднано. Звичайно, в першу чергу буде треба зробити ці села, які біля обласних центрів, біля районних центрів, які є можливість приїхати і знайти хоча б якусь роботу в районному центрі, чи в обласному, чи в великому місті. І війна закінчиться, і треба буде все це відбудувати. Звичайно, війна, всяка війна, коли закінчується. На жаль, ми багато втратили. Я, чесно кажучи, навіть не очікували, що це так, от, можна сказати, правління одного президента закінчиться так ганебно і так трагічно для всього українського народу. Це навіть ніхто, навіть із українців у вісні такого собі не міг уявити. Так, на жаль, наш час вже добігає до кінця, і, можливо, треба підсумувати ось це таке звернення, можливо, до українців від народного депутата. Тож, будь ласка. Ну, шановні тернополяни, я сьогоднішній мій візит, в тому числі, що я сьогодні буду зустрічатися зі своїм партійним активом, я вас просто закликаю, активізуйтесь, ідіть в ради. От будуть не принципово, чи будуть об'єднані громади, які встигнуть об'єднати, чи не об'єднаються. Ідіть в ради. Крім нас самих, ніхто за нас не повирішує всіх питань. Від нашої активної громадянської позиції буде залежати багато чого, як буде жити те чи інше місто, громада. Радикальна партія буде суб'єктом виборчого процесу. Я просто запрошую вас всіх в команду. І в різних політичних силах. Хай туди приходять в Раду найкращі, люди вас оберуть. І від того, як ми з вами навчимося працювати, буде результат розвитку нашої держави. Буде єдина країна. Отож, миру і добра нам всім. Дякую вам за розмову. І нагадаємо, гостем студії був народний депутат України Василь Васильович Амельченко, перший заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради України. Дякую за розмову. До нових зустрічей. На все добре.